Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 11 вересня, четверга. Сьогодні у випуску. Сьогодні Суми прощаються ще з одним героєм-земляком. СНАУ відкриває кордони для сумських школярів, до того ж безкоштовно. Наймасовіша зарядка за всю історію Сум. Більше 500 школярів розминалися на ювілейному. Сьогодні Суми прощаються ще з одним героєм-земляком. 25-річний Олександр Самосадов загинув за незалежність України у Старобешівському районі Донецької області. Олександр Самосадов мав проблеми зі здоров'ям, і тому його не брали в армію. Зрештою, хлопець записався добровольцем до 39-го батальйону територіальної оборони «Дніпро-2». Брав участь у сміливих розвідувальних операціях. Потім, коли автоматів виявилося замало для боротьби з російськими танками, вивчився на артилериста. От скільки разів в атаку ходили, він місяць зі всіма ходив. Вони вже практично брали цю висоту, але їм поступав з вищестоящих приказ відступати. Не знаю, хто цим там завідував. Це коли останній раз вже вони повернулися на свій оборонний рубеж, їх там потім от це, танки вже пішли, почали танками обробляти їх. Ну і от це, вони пішли на вихід оттуда прориватися, тому що їх почали окружати танками. Ну, похоже, що снайпер зняв. У 25-річного рядового залишилася маленька донечка. Сьогодні її татові вдячні сумчани несуть червоні троянди та жовто-блакитні айстри. Востаннє. Є такі хлопці, які не чекають мобілізації, які не чекають наказів, які розуміють свій обов'язок. Вони йдуть перші. Це добровольці. Таким добровольцем був Сашко. Він завжди йшов перший боронити рідну землю. На жаль, ми не знаємо, скільки це ще буде тривати. Може, тільки Бог знає, скільки ще потрібно крові тому іроду з Кремля, для того, аби він захлинувся, для того, аби перестав поневолювати нашу з вами державу. Володимир Сайко з червня місяця пліч-о-пліч був поряд з Олександром. Говорить, рука тягнеться подзвонити товаришу. За весь час на фронті Олександр Самосадов жодного разу не був у відпустці. І не хотів цього, бо прагнув якнайшвидше розбити ворога. Ще за життя його представили до нагороди, яку він так і не встиг отримати. Спочатку в моєму відділенні було, а потім в артилерійському. Не повірите, з 5 попаданий діло 5. Он не хотел уезжать оттуда, потому что, говорит, если я уеду, кто ж будет этих подбивать? Там, танки и все на свете. Там. Мне посчастливилось быть с ним знакомым. Это патриот с большой буквы. Я без уменьшения говорю, что это герой, настоящий герой. Він був першим скрізь, він чергував на метрові містечку. Він був першим на блокпостах, які стояли біля Сум. Він був першим людиною, який розвозив гуманітарну допомогу. Скрізь Гончарівськ, зону АТО. Це людина, яка була перша у всьому. Олександр Самосадов приїхав до нашого міста з Криму, але для тих, хто його знав, він залишився справжнім сумчанином. Спочатку активістом Майдану, а потім хоробрим вояком, що віддав життя за кожного з нас. Стрельцова, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. З власним молочним продуктом до Європейського Союзу. Питання виготовлення конкурентноспроможної молочної продукції лише з якісної сировини, а також стабільну цінову політику закупівлі молока обговорювали на нараді директори молокопереробних підприємств Сумщини. На 3% більше, ніж минулоріч. Такі результати за 8 місяців отримали молокопереробні підприємства регіону. За цей час їм вдалося закупити більше 180 тисяч тонн молока від усіх категорій господарств. Сьогодні населення теж, ну і сільхозвиробники населення не піднімають так жорстко питання по ціні, да?
Вона наслалася 2,20, 2,30, 2,40, сьогодні йде 2,50. Вона формується. Да? Немає цієї проблеми? Та ні, ну що, піднімають. Ні, ну піднімають. Ну, немає. Люди не ставлять так питання, як вони ставили вчора. Ні, ну, так розуміючи цю ситуацію. Директори молокопереробних підприємств звітують, тут не все так безхмарно, як хотілося би. Якщо заборгованість за реалізоване молоко перед населенням переважно поточна і вирішується протягом 10-15 днів, то перед сільськогосподарськими підприємствами борг погашений лише на 30%. Ця слідуюча неділя ми повинні з вами розрахуватися із населенням, із виробниками за закуплену вами продукцію. Ви теж ставте питання, якщо сьогодні супермаркети не розраховуються з вами, ми теж повинні це ставити питання і разом з вами запрошують представників, які теж повинні брати на себе відповідальність, якщо він узяв, підписав терміни розрахунку, так, він повинен з вами розрахуватись, бо ваша цепочка знову ж таки йде до першого виробника, що населення, що сільхозвиробник. Палки в колеса українських виробників вставила і Росія, коли заборонила ввіз наших товарів, в тому числі і молочної продукції. А це принесло чималі збитки, як наслідок стало неможливим збільшувати товаровиробництво. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку наголошує, умови, що склались, дають новий стимул – розвивати ринок збуту молочної продукції в бік Європи. Втім, працювати ще є над чим. Сьогодні готові ви відвантажувати цю свою готову продукцію в країни Європейського Союзу, якщо приїде звідтіля покупатель? Готові. Готові? Да. А я скажу ні. Ваше чому? Право. Ні. А знаєте чому? Те, що я сказав. Крім того, що підприємство готове, вони не візьмуть вашу продукцію, якщо не буде чітко виписана цепочка, откуда ви його берете і як берете. Ланка починається саме з товаровиробників. Щоб сири, сметану, молоко рясніли на прилавках європейських країн, потрібно засукати рукава та робити на совість. Ринок сьогодні змінився, вони повинні перебудувати свою роботу, знаходити ту продукцію, ті назви, нові технології, все, які дадуть можливість реалізувати не в Росію вже, не в Казахстан, а в країни Європи, в інші країни. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Конопля і зброя. Таку знахідку виявили білопільські правоохоронці пенсіонерки. Жінка пояснила, що коноплю вирощувала для птахів. А звідки взялася зброя, і гадки немає. Співробітники Білопільського райвідділу міліції виявили та вилучили у жительки району 235 рослин коноплі, вартість яких за цінами чорного ринку складає близько півмільйона гривень. Також під час обшуку було виявлено та вилучено коноплю у висушеному стані близько 3 кілограмів та мисливську рушницю та набої до неї. Жінка, якою було вилучено дані речовини, не знайшла краще пояснення, як для годування канареїк. Щодо жінки, відкриті кримінальні провадження. Їй загрожують до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці постійно попереджають жителів Сумщини про наслідки незаконного обігу наркотичних речовин та зберігання незареєстрованої зброї. Але навіть кримінальна відповідальність не завжди стримує деяких громадян від порушення законодавства. Безмежні можливості. Сумський аграрний університет відкриває кордони для сумських школярів. До того ж, безкоштовно. У Сумах стартує конкурс для старшокласників. 19 авторів найвдаліших творів про сьогодення та майбутнє Сумщини невдовзі поїдуть до Польщі. Першою україно-польську програму для школярів випробувала на собі 6-та школа, бо ж з аграрним університетом товаришують не один рік. І ми настільки споріднилися з вищим навчальним закладом, що, в принципі, сказати про те, що це окремо існує 6-та школа, окремо аграрний університет, важко сказати. Що нам дається співпраця, особливо нашим дітям? Вона дає те, що ми щорічно, уже практично це 5 років, за підсумками інтелектуальних конкурсів, за рівнем навчальних досягнень, маємо відвідувати Польщу. Востаннє були в Польщі цього серпня. За сприяння СНАУ 19 сумських школярів змогли побачити світ та показати себе. Цього року свято Купала було презентовано в рамках 46-го фольклорного міжнародного фестивалю, в якому брали участь 17 країн. Наші діти брали участь в цих заходах, в інтеграційних заходах з різними делегаціями і презентували Україну на сцені в місті Новий Тарг.
Самі ж діти дякують організаторам за поїздку та згадують, як їх зустрічали за кордоном. Спочатку ми поїхали до Кракова, потім ми навіть завітали до Германії, гуляли по Дрездену. І наша група гуляла майже вся у вишиванках, у нас були українські стрічки. І деякий час ми раз у раз кричали «Слава Україні!» і нам відповідали «Героям слава!». Ще не вляглися свіжі враження, а вони готуються до чергових пригод. Щоправда, цього разу конкурентів більшає. Відтепер за поїздку до Польщі змагатимуться учні всіх сумських шкіл. Будь-який учень з будь-якої сумської школи має можливість написати і представити конкурсній комісії есе, твір, вільний твір на тему «Сучасне та майбутнє Сумщини». Цілих 19 дітей отримують можливість відвідати Польщу завдяки перемозі у цьому конкурсу. Стартував конкурс 9 вересня і триватиме до 25-го. Автори кращих творів уже в жовтні побувають у польських містах Поронін та Краків, а також зможуть побачити гори Татри. Там на них чекають мистецькі, творчі, інтелектуальні конкурси та розваги. Цей конкурс, декілька цих конкурсів, вони дадуть змогу молодим сумчанам все-таки визначити із вектором свого майбутнього. А я розумію так, що сьогодні ми повинні розкривати всі їхні потенційні можливості, в тому числі через систему конкурсів, де ми побачимо більш мотивованих молодих людей і, відповідно, запропонуємо їм одну із наших професій. Керівництво Сумського аграрного вишу переконує, що таких конкурсів побільшає, бо ж університет рухається в напрямку не лише перспектив для викладачів та студентів, а й для школярів. Своєю родзинкою СНАУ вважає вдалу євроінтеграцію та міжнародні гранди. Українське суспільство потребує комунікаторів, високопрофесійних фахівців, які знають про історію свого краю і які знайомі із традицією, культурою, можливостями економічними і рештою Європи. І зрозуміло, що наш університет створює такий місточок. І це абсолютно природньо, адже його очолює ректор Ладика Володимир Іванович, особа, яка сама навчалася в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, блискуче знає іноземні мови і яка створює такі можливості як для студентів, викладачів і так само для учнівської молоді. До участі в конкурсі запрошують всіх охочих. Усі витрати на поїздку бере на себе аграрний університет. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Книги про Майдан та знакові сторінки в історії України презентував відомий український письменник, журналіст та громадський діяч, наш земляк, що нині живе в Києві, Микола Гриценко. Подію приурочив до відкриття найбільшого в Україні форуму видавців, що сьогодні стартував у Львові. Письменник, прямуючи з Києва на всеукраїнський форум видавців, завітав до Сум, щоб найпершими нові книги побачили земляки. Зізнається, примірники взяв прямо з друкарні. Перша книга, вона щойно з друкарні, я її взяв, це фотоальбом «Люди Майдану». В цьому альбомі зібрані найкращі світлини різних фотографів, які були під час подій на Майдані і зафіксували оці моменти. З початку народження Майдану і аж до його трагічного фіналу, коли були багато людських жертв. Друге видання також знакове. «Україна інкогніта 25. Чверть сотні доленосних подій в історії нашої держави. Неупереджений погляд на долі українських патріотів, що поклали своє життя за волю своєї землі. Але за радянських часів були затавровані російськими ідеологами як вороги власного народу. Це своєрідна хрестоматія для тих, хто пропустив вивчення історії, хто самотужки так і не переосмислив, в чому ж є наша історія, хто й досі живе в стереотипах історії СРСР. Книга видана трьома мовами – українською, російською і англійською для іноземних наших друзів, щоб відбулася своєрідна ідентифікація, хто ж ми такі, і що ми собою вартуємо. Обидва примірники Микола Гриценко передав Сумській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка. Пообіцяв, що незабаром їх можна буде прочитати і в інших бібліотеках міста та області. Мы сейчас живем в очень сложное время. Очень много вопросов к сегодняшнему дню. Очень много вопросов к истории. И вот такие сборники, как эти, они помогут найти ответы как нашим читателям, так и нам. Сподіваємось, що у Львові ці книги гідно оцінять професіонали. Ігор Цільцов, Руслан Павлов, АТВ.
Щоб зберегти бадьорість духу, потрібно підтримувати бадьорість тіла. Їм це вдається на відміну. Ветеранів, тренерів і спортсменів Сум посадовці привітали з професійним святом – Днем фізичної культури і спорту. Боротьба, азарт, міць і сила духу – усе це неодмінні складові їхнього життя, як і одвічне прагнення бути швидше, вище та сильніше. У залі філармонії збираються ті, хто своїми досягненнями славить рідний край. На любому спортсмену, думаю, приємно, коли його заслуги оцінюють з достоинством. В цьому сезоні я вперше виграла Україну по молодіжці. Зимою хочемо добратися на Європу, на зимню постаратися. Так взагалі готуємося на літній сезон, там буде чемпіонат Європи серед молодіжі, от і усилено готуємося к нему. Компанію юним та амбітним складають досвідчені титуловані. Мені би хотілося пожелать нашим ветеранам крепкого здоров'я, оптимізму, а молодим також здоров'я, успіхів в спорті на благо нашої Сумщини. Рухайся більше, проживеш довше. Йому цей вислів знайомий як нікому. Кращий скороход 20-го століття, дворазовий олімпійський чемпіон Володимир Голубничий назавжди вписав своє ім'я у світову історію. Того ж прагне і нове підростаюче покоління спортсменів. Я запевняю вас, що завжди ми будемо підтримувати спорт, тому що ми розуміємо, що ви виховуєте майбутнє нашого міста, нашої області і майбутнє всієї України. Хочу подякувати вам за те, що завдяки тим змаганням, вашим здобуткам нас знають, нас сумчан, знають по всьому світі. Яскравий приклад таких імен – брати Шелестюки. Сьогодні загальна увага прикута до молодшого Богдана та його тренера Володимира Віннікова. Секретів ніяких нету, є чемпіони, а ми вже тут тренера, от кожному тренеру везе. Раз в 100 років такі ребята приходять і становишся хорошим тренером, коли є такі ребята, такі воспитанники. Якщо тренеру пощастило із вихованцями, то Богдану із братом. І хоча той нині за океаном, родинний зв'язок не переривається. Висилають іноді якісь режими тренувань, да, щось по питанню, там, тобто, тому непосередньо теж приймають участь в моїй підготовці. За участь у спартакіадах свої відзнаки отримали училища та вищі міста. Свій дарунок, тільки музичний, для спортивної родини міста приготували і сумські артисти. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Наймасовіша зарядка за всю історію Сум. Більше півтисячі школярів розминалися на полі стадіону «Ювілейний». Такий захід на Сумщині організували до Дня фізкультури та спорту, який Україна святкує у другу суботу вересня. На полі шикуються і старшокласники, і зовсім малі. Комусь невпинно весело, хтось навпаки плаче. Чому їх тут зібрали, діти лише здогадуються. Не знаю, нас пригласили. Це буде якийсь олімпійський урок або якісь змагання. Я ставлюсь до спорту дуже гарно і займаюся футболом з моїми друзями кожен день. А от Поліна похвалитися теплими почуттями до спорту не може. Зізнається, навіть зарядка в її житті – явище рідкісне. Немає часу. Втім, демонструє кілька освоєних рухів. Аби розворушити дітвору, запросили знаних спортсменів Сумщини. На чемпіонський урок зібрали більше півтисячі школярів. Місце на полі знайшлося для всіх, хто не міг всидіти. Соромно визнати, але я, як і Полінка, зарядку люблю далеко від кожного дня. Сьогодні ж маємо чудову нагоду все виправити. Під невибагливі рухи, задані чемпіонками, розминається не лише весь стадіон, а й глядацька аудиторія. Організатори зізнаються, така масова руханка у Сумах вперше. Все заради популяризації здорового способу життя та гарного настрою дітей. Досягати і бути переможцем в Сумах і в Сумській області – це можливо. Що спорт – це є життя і це є класно. Ви бачите, учасників більше 500 чоловік, людей із загальноосвітніх шкіл, дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Такому стимулу радіють і батьки. Зайвий раз розворушити своїх чад вони не проти. А рухатися, чим більше вони рухаються, краще вони здорові.
тривала зарядка недовго, на зміну чемпіонським тренерам вийшли справжні майстри спорту. Поки тривали показові виступи, діти спілкувалися зі спортсменами. Ну, у мене щасливе враження, мені тут гарно і та весело. Позитивно, звісно, що придумали так, що всі діти тренуються. Аби тренувалися дійсно всі діти, подібні заходи планують провести по всій області. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Будьте здорові та зустрінемось на АТВ.